квадратик, це станція Коси. Вийшли, перейшли по дорозі, перейшли от сюди. Тут мінеральне джерело, і ось по цьому по червоному маршруту, бачиш, я був. Ми поперли. Типа найважче, виходить, от сюди фундаменти. Дійти, оце набор висоти, основний сюди такий. Потім уже умовно чисто, умовно порівняно, ми переходимо на біостацна. Ось він. А потім куди плануєш? Потім пересякаємо, ми ночували, допустимо, ми йдемо далі по дорозі. Якщо погода нам дозволяє, ну, ситуація тому подобна, якби. Ми йдемо на вершину Шашало, 1728. Далі в'яжемо волокуші, коротше, сніжка пакуємо, коротше, і погнали. І назад на біостаціонар. Ходимо вже в п'ятий рік. П'ятий рік туди ходимо, але ми переважно там ягоди, брусниця і афини. Це осінню. Зібрали відро ягід і назад? Так, вернулися. Приїжджаємо ранком автобусом, співаюся там брати і вечором теж на автобусі. Як зараз з погодою, як вважаєте? Важко йти чи так, середній? Це ще нормально. Нормально? Це нормально. Да? Це якби втопився сніг, воно б було важче. Це добре, що, наприклад, вчора тут виграв, він дзвонив до жінки, тут було 12 морозів, а там було 6. Вроді. Ну і так, трошки сніг примерзає, то нормально тут. Але якщо б було потепління сині, то воно важко буде. Важко йти. Ну і це теж нормально. Нелегко, так? Да? Нелегко туди. Ну, це вже 70 років. Народились тут та хрестились? Да. Тут. Я ж просто хотів попередити, що якщо ви хочете туди, бо там син працює, то якщо маєте підійти там, то... Як звати вашого сина? Я декілька чоловік знаю, хто там працює. А? Я декілька чоловік знаю, хто там працює. Як вашого сина звати? Віктор. Віктор? Ну, просто. Віктор, який комендант, ні? Чи ні? Так, приблизно. А ви, мені здається, навіть схожі з ним, ні? Чи то я собі накручую? Ні, ви схожі. Я от зараз... Точно? Схожі, так. Набагато би дав здоров'я.
Так, і того, що ми маємо 1 часов, 10.45, хорошо. Хто так? Льош, будеш замикаючим сьогодні, так, да? Можна так? Цю вірьовку. Всі плакали, всі плакали. Як же так, так все, на так. Тебе будемо рятувати? Так, ти... Голова. Ой, так, а що? А що так високо? На рівному місці. Чому так широко розклали ці? Не знаю. Чи, хоча я не в'язав цих, хто на яких мотузик, може, ти знаєш? Так. Нічого не знаю. Все. Чи, тебе будемо рятувати? Леша, твої? Так. Дивіться, щоб нічого не забули. То посередньо це тяне там. Я медленно одягаю рукавицю. Ну, нам, знаєте, що? Зараз всю стежку зараза. Ось, там буде видно. Накиду, Леш, петлю. Дмитро, запечатлі наш старт. Ні, ні. А вони білі, бачиш, непомітно. Так, ще через палки, білі. Хто не пострадавши. Юридичний підход іде. Я свою ношу не брошу. Ой, ніфіга себе! Воно їде! В три часа, ой, три рази сильніше. Надо соли сюда?